Я почала працювати в Анна-Ліна Харідус Колегіум в квітні 2022 року, коли ця школа прийняла до своїх лав близько 30 учнів біженців з України. Тобто такого досвіду не було в мене ніколи. What we saw in Estonia was that there were quite a lot of professionals, very, very good teachers coming to Estonia from Ukraine. Then we provided them with the knowledge of how the Estonian education system actually works. Kui neid lapsi mulle tutvustati, tutvustati mulle ka Hannat ja me saime aru, et see koostöö on meil kahel hästi oluline. Ja meie kool tõepoolest oli esimene, kes võttis vastu põgenike lapsed. No algus oli vaimselt väga raske, sest me ju kõik teame, et tulid sõjatsoonist. Дуже важливо мати людину, яка прив'язує тебе до все-таки до твоєї батьківщини. Це по-перше, яка знає, як ти вчився до того, бо вона працювала в тій самій системі, в таких самих умовах. І поведінка якої, і мова якої тобі зрозуміла. Найбільшим, найпотужнішим здобутком від участі в Академії Мондо – це, мабуть, все ж таки приналежність до спільноти. Ось така спільнота і можливість почуватися як вдома – це було найважливішим, я думаю, не лише для мене, а для багатьох учасників Української академії.